Рятувальники розбирають завали, а люди чекають поруч, аби дізнатися бодай якусь інформацію про своїх рідних. Там вони були? На п'ятому, так. Да. Оставали, так? Да? Так. Да. Связь є якась? Ні. А скільки людей? Скільки людей було? Дівчинка, дві сини. І хто ще остався? Женщина. Так нині виглядає чотириповерхівка у комунарському районі Запоріжжя, в яку поцілили окупанти. Тут зруйновані півтора під'їзди. Квартира Валентини у вцілілій частині. Жінка каже, в момент удару була на вулиці. Ми були на вулиці, услышали взриви, от ці, що. Ну, як би присіли, звісно, одразу. А потім нам дзвонять, що це саме попало якраз от сюди, і волною вибило три окна пластикові, от ці саме, да? Стекла було все. Видели даже, як от як типа летіло, і вдруг бах, от таке все. Місцева жителька Надія розповідає, коли почула вибухи, хотіла сховатися в укритті цієї чотириповерхівки. А вже за кілька хвилин сюди поцілив ворожий снаряд. А в той момент, коли вже відкривала двері в общий коридор, бахнуло, окна заіграло. В окно воно все в диму, нічого не видно. Не знаєш, куди бігти і що робити. Перелякалися сильно? Дуже. Всього по місту військові РФ завдали 5 ударів. Один з них прийшовся по приватному сектору. Прилетів взрив, очнувся, дома нет, машини згоріли. Ребенок з жіною в больниці. Будинок Дмитра майже вщент зруйнований. Чоловік розповідає, в момент удару на нього впала стеля, але зміг вибратися самотужки. Після цього одразу кинувся розкопувати сина та дружину з-під завалів. Їх з пораненнями доставили до лікарні. Дружина в якому стані, знаєте? Переломами. Ребенок в реанімації. А які ви поранення отримали? Не знаю, голова там, рука. Незначительно. Підвал він залишився цілий. Буду в підвалі. Внаслідок обстрілу пошкоджено і онкоцентр. Його директор Ігор Шишка розповідає, травмовано 5 співробітників. Одного співробітника будемо оперувати безпосередньо на іншій локації. Він тяжкий, інші легкі пошкодження просто переводимо для того, щоб вони перебували в стаціонарі. Також переводимо пацієнтів тих, які потребують стаціонарного лікування, інших пацієнтів відпускаємо додому. Робота онкоцентру не заморозиться. Я можу абсолютно відповідально заявити, що всі ресурси є для того, щоб не зупинити на жодну хвилину, на жодну секунду надання допомоги онкологічним формам. На місцях ударів продовжують працювати рятувальники та комунальні служби. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, людям, які втратили домівки, запропонують прихисток у шелтерах та гуртожитках. Юлія Гавриленко, Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Владислав Каящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.